Міські стоматологічні поліклініки фінансуються за рахунок субвенцій та з міського бюджету. За словами головного лікаря дитячої стоматполіклініки Юрія Павлова, тут обслуговують понад 50 тисяч дітей, а 80% послуг, які вони надають, невідкладні. Він каже, реорганізація та фінансування від НСЗУ дозволить оновити обладнання. Ви не захочете своїх дітей вести до установи там, де все застаріло. Реформа мала б дати більше можливості для, скажімо так, здійснення всіх пріоритетів, які потрібні дитячій стоматології. Наприклад? Наприклад, закуповувати обладнання, таке більш необхідно для даного там установи. Управління забезпечення медичного обслуговування винесло на сесію питання про перетворення стомат-поліклінік на некомерційні комунальні підприємства. За словами заступниці начальника управління Тетяни Савченко, аби з 1 квітня лікарі змогли отримувати кошти з НСЗУ, договір з службою треба укласти до 1 січня. Крім Чернівців, весь Западний регіон повністю перетворив свої стоматологічні поліклініки. Якщо не буде прийнято таке рішення, то наступного року міський бюджет змушений буде взяти на себе 17 мільйонів гривень утримання двох медичних установ. А установи не зможуть отримати в повному обсязі фінансування для надання медичних послуг. За реорганізацію поліклінік проголосували 11 депутатів. Втрати будуть з міського бюджету 16 мільйонів коштів, яких сьогодні немає і які можна отримати з 1 квітня 2019 року з державного бюджету. А якщо не буде коштами забезпечено лікування громадян України, яким держава гарантувала це лікування, то ми розуміємо, що буде як наслідок далі. Лікарі не отримують зарплатню, чернівчани не отримують відповідну послугу. Депутат Михайло Яринич каже, не почув достатньо аргументів, навіщо потрібна реорганізація. У нас рішення всі приймаються, якимось намагаються чиновники проштовхувати. Все пропало, потрібно вже, або завтра буде все по-іншому. От рішення не приймається. Потрібно було здобути свою позицію на комісіях, депутати б розуміли, за що вони голосують. Головний лікар міської стоматологічної поліклініки Володимир Струк відмовився сьогодні коментувати, чи підтримує він реорганізацію установи. Ви мене наберете, не можу. Сьогодні не можу бо зайти. На кілька хвилин буквально. Вибачте, не можу. А по телефону? Міські стоматполіклініки – єдині медичні заклади у Чернівцях, які досі не реорганізували. За словами Тетяни Савченко, проект рішення про перетворення поліклінік управління повторно винесе на грудневу сесію. Вікторія Танасійчук, Володимир Дорош, Сергій Льоткін. Новини на Суспільному.